Маша. Маша і Медведь, це знає. А що ти хочеш сказати, що? Одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені частину маєтку, що мені припадає». Батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, жив розпусно. Образи Бога. Звідки вони це беруться? Кожен з нас перед усім дивився на Бога через призмат свого земного батька. Свого земного батька. Як цей досвід є самий найкращий, як твій батько є батьком року 2021, самий найкращий, самий найліпший, то ти, коли думаєш Бог Отець, то ти щаслива, щасливий. Але коли твій батько, ну так сталося, що він не дуже добрий або цілковито źle, все, albo wzahali jego wże nie maje, to di w twojemu życiu może być duże trudno. I to zrozumiło. I przez to wartuje zrozumieć, że dejaki mają problem z modlitwą, wzahali z modlitwą, przez bahany doświadczenie swojego ziemnego baćka. Podobno, kiedy masz trudne relacje ze swoją mamą, może być tak, że tobie będzie ciężko modlić się na werweczce. Бо тебе бере зліст, коли думаєш про маму небесну і земну. На рахунок того, тих проблемів з молитвою і відносин до Бога Отця, я хочу вам сказати такий приклад, коли я вчив в школі, там був такий хлопець, у нього було там 13 років. Я там щось розказую на рахунок Бога Отця і пізніше на рахунок земного батька. А він почав мантюкатися, встав, почав говорити саме найгірші речі на рахунок свого отця. Я не зміг зрозуміти, що сталося. Звідки в нього такі сильні нерви, така велика агресія взялася. Всі собі чемно сиділи, так як ви. І коли я почав щось говорити про батька, в нього так велика агресія. Він того мене не пояснив, я його так якось заспокоїв. І пізніше, коли я був в нього вдома, під час коленди зимою, його мама розказала, що там декілька років, коли цей хлопець був ще маленький, там у нього було хіба 11 років, його батько хотів зробити самогубство. Він закрився в гаражу і зробив це через, ну, повісився, як то сказати, на шнурі. Двері були сильно закрите, і його хотіли врятувати. Відкрили таке маленьке вікно, і тільки цей хлопець міг перейти через це вікно. І його там вкинули, щоб він швидко відрізав свого батька. Батько і так помер, але не вдалося врятувати. Але цей поганий досвід залишився в нього на ціле його життя. Дуже багато проблемів в школі було з ним, дуже багато. Вітаю вас, дорога молодь, на цій Євхаристії, на цьому центральному пункті нашого сьогодні дня зосередження, де ми хочемо разом з Ісусом цей час пережити. Він нас запрошує, щоб цей час Євхаристії, офіри, пожертви,
ми послухали, кормилися Його Словом, наповнювали ним своє серця, також Його прийняли до нашого серця, Його тіло і кров. Читання з книги пророка Даниїла. Мій дух стривожився в мені, в Даниїлі, і видіння голови моєї мене перелякали. Благословити Господа, сини людські! Благослови Господа Ізраїлю! Благословити Господа, священники Господні! Алілуя! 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 Вважайте на самих себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами. Чи się ładnie ubieramy, ładnie chcemy się wyperfumować, uczesać, ale w tym, żeby się zbyt o to nie troszczyć. Jedzenie jest potrzebne? Tak. Obżarstwo? Już nie. Czy wypić lampkę wina jest dobre? Tak. Ale 3 butelki? Już nie. Czy skupianie się na swojej urodzie i na wyglądzie, a nie dbanie o to, aby być dobrym człowiekiem, jest dobre? Nie. Ale zadbanie o swój wygląd i o swoje serce, to jest właśnie ta równowaga,